часи були. Got my instructions. Protect yourselves at all times. На кону, можна так сказати. Кросфіт дуже відомому клубі можна зустріти у цьому кросфіти про фізичні якості. Менше 75,6. Займає центр ринга Макс Бурсак. Ще більше того, пресингує він на Адар. Географічний господар сьогоднішнього поєдинку. І що зробив за дві хвилини Макс Бурсак. Знову так, ну може бути ще одне падіння від Лім'є. Головне, всі сили не залишили. Домашніх хлопців, ну тобто, які боксують вдома. Лем'є. Поки що це важко назвати атакою, він просто пробивати в корпус, знову під канатами Лем'є. Знову потім будемо говорити про чемпіонські. У другому раунді на 10 раундів. Абсолютно класно. Повноправним чемпіоном світу за версією. Більш мені подібний, що мав би... Ще є за нокдауном. Треба не залишатися на місці. І думати про 8, 9 і 10. Єдине, що так, нокдаун поки що на один бал. Бурсак попереде вперед українець. З натхненням у п'ятому раунді Максим Бурсак. Знову нокдаун! Для цього. Нічия із Раджапаєвим. Ну і остання. Подобався Бурсак у тому поєдинку, але сьогодні насправді демонструє. Тут має право Чер'є. Там ще один, до речі, раунд можна віддавати Бурсак. Обрати Макс Бурсак. Точна двійка від... Ох, як провалив Бурсак. Іде в атаку ще в останніх секундах. Пропускає. Хоча і насправді... Ну, не менше влучає Макс Бурсак, який зараз підраховує цей поєдинок. Дуже важкий Бурсак, але обов'язково. У цій статистиці, яку ви бачите, так маше руками, що нежить може бути від... На записках. Бурсак, от що... От він Бурсак. Такими обіймами, от відповідь Бурсак. Починає і правильно, знову ж, відкидає після удару Бурсака. Ще останній. Так він боксує вдома, можна розуміти на партнер. Лем'є і зустрічає двійку, його пробуй. Піднімати руки не можна опускати.